отець Ярослав і отці модератори. Вдячні Богу за отримання ласки після 3 років служіння і відповідальності за кола родин домашньої церкви в Києво-Житомирській дієцесії передаємо служіння дієцесіальної пари на руки Ігоря і Олени Федорчуків і від імені цілої спільноти просимо про благословіння для них. Приймаємо служіння для добра вірених нам родин. Просимо про Боже благословіння і заступництво непорочної Матері Церкви. Після 3 років служіння і відповідальності за коло
нашої церкви в Житомирському районі, передаємо служіння районової пари на руки Корецьких Леоніда та Світлани. І від імені цілої спільноти просимо про благословення для них. Приймаємо служіння для добра вірних нам людей. Просимо про Боже благословення заступництва непорочної Матері. Просимо про Боже благословення і заступництво непорочної